28 жовтня Олександрія у другому матчі 1/8 Кубку України з футболу проти кіровоградської зірки здобула очікувану перемогу. Матч-відповідь олександрійці розпочали активно, одразу пішли у наступ на ворота гостей. Після кількох невдалих атак на 12-й хвилині поєдинку нашим футболістам пощастило. Рахунок у матчі на користь Олександрії відкрив Михайло Козак. Натомість гості не дуже поспішали атакувати, хоча ближче до середини першого тайму гра вирівнялась, змістившись у центр поля, та ненадовго. Під завісу першої 45-ти хвилинки після майстерної передачі Давіда Таргамадзе Михайло Козак оформив дубль у ворота зірки. В другому таймі футболісти Олександрії теж одразу пішли в атаку. В Олександрійці було чимало гострих моментів, непоганих стандартів. Проте нашим гравцям не вистачало точності на завершальних стадіях атак. Як і в першому таймі, активно проявив себе Таргамадзе, що відзначив на післяматчевій прес-конференції, і наставник Олександрії Володимир Шаран. А от кіровоградці багато помилялись і так і не змогли показати чогось особливого, цікавого на полі для свого принципового суперника. У підсумку 2-0 на користь нашої команди. Олександрія виходить в 1/4 Кубку України з футболу, а хто стане суперником Олександрії, буде відомо вже зовсім скоро. Жеребкування чвертьфіналістів відбудеться 30 жовтня.